Всім привіт! Я Катя, і сьогодні я хочу поговорити про найулюбленіше свято – Новий рік. Всім нам приємно, коли наші будинки в ці свята прикрашені. Ліхтарики, паперові сніжинки, різдвяні віночки. Особливо приємно, коли ці іграшки зроблені своїми руками. Хочете навчитися? Ходімо зі мною! Добрий день! Добрий день! Чи можете ви мені допомогти? Так, звичайно. Що б ти хотіла? Я б хотіла зробити щось власними руками, аби прикрасити свою новорічну ялинку. Звичайно, ми тобі допоможемо. Якраз сьогодні у нас проходить майстер-клас з виготовлення ялинкової прикраси у техніці точкового розпису. Техніка точковий розпис або point-to-point в перекладі з англійської означає точка за точкою. Цю техніку можна застосовувати на різних поверхнях – на склі, на папері, на картоні, на дереві, на глині та на інших поверхнях. Техніка точкового розпису зовсім не складна. Головне – бути охайним. Приєднуйся до нас. Для майстер-класу нам знадобляться заготовки, які це картон, який пофарбований акриловою фарбою. Також шпажка і акрилові фарби. Беремо шпажку, беремо акрилову фарбу білого кольору, тому що білий колір буде нагадувати, ніби на ялинку впав сніжок. Для початку беремо шпажку. У шпажки є тоненький і товстий кінець. Зараз ми беремо товстий кінець. Беремо білу фарбу, але не починайте на заготовці, тому що може не вийти. Потренуйтесь на картонці. Намагайтеся, щоб крапочки були одна біля одної, і щоб вони були дуже далеко, інакше вийде перервана лінія. Закінчили з білою фарбою, приступаємо до золотистої. Не забудьте витерти кінчик після білої фарби. Будемо малювати товстим кінчиком оці трикутнички. Коли ви вже зробили трикутнички посередині, в трикутниках будемо робити точки товстим кінцем яскравим кольором. Колір обирайте самі. Головне, щоб він не співпадав з фоном. Що якщо ви хочете зробити маленьку крапку, то треба перевернути шпажку і працювати тоненьким кінцем. Що ми зараз зробимо? Беріть фарбу, яка вам подобається найбільше, але бажано яскраво та світлих відтінків. Ну а далі працює ваша фантазія. Подивись, яка гарна у нас вийшла ялинка. А скільки вона буде сохнути? 10 хвилин. Можеш прикріпити стрічку і вішати на свою ялинку. Мені було цікаво, сподіваюся, вам також. Але на цьому наші майстер-класи не завершуються.
До нових зустрічей на каналі АТВ.